У перерві матчу у команді Говорно відбулась заміна. Владислава Павленка, що грав під номером 26, замінив Мірко Райчевич, номер 7. Давай.
Come on!
Игра идет. Договор у меня лежит в Барсетке, там он в этом, скажем, ну в этом файле, там телефоны ее. Thank you.
Да, Вер. Ау. Говори. Говори. Не плачь, говори. Вер, скажи что-нибудь. Набери Саню сейчас. Я тебе перезвоню чуть позже. Сейчас я Саню наберу, он тебя наберет. У команді Губерна відбулась заміна. Поле покинув Олег Герасенюк, що грав під номером 9. А замінив його Віталій Каверін, номер 24. У нас є договор на руках. Ну нет, договор действительно, он на руках и... Ты ей дозвонилась, нет? Давай, я сейчас закончу игру, дашь мне телефон, и я с ней созвонюсь. Не переживай, хорошо? Алло. Да. Нет. Сань, не могу говорить. Набери Веру, подвинь ей на помощь, пожалуйста. Это срочно. Алло. Yeah.
Да, Сань. Сань, там пришли какие-то хозяева квартиры, выселяют ее оттуда. У нее на руках договор, понял. Алло. Привет, Таня. Да. Угу. Перезвоню тебе, перезвоню. Да, Саня. У нее договор есть. А документы якобы у хозяев. А хозяева в Грузии. У команді Говерна відбулася заміна гравця. Іллю Грушицького, що грав під номером 29, замінив В'ячеславу Панфілову, номер 17. Thank you.
команде «Олимпик» Николай Замина. Кирило Дорошенко, що грав під номером 5, замінив Олександр Сильник, номер 9. Перезвоню, я занят сейчас. Давай.
до уваги спортивних журналістів. Після закінчення матчу відбудеться прес-конференція головних тренерів команд учасниць сьогоднішнього поєдинку. Місце проведення – конференц-зал стадіону.
До основного часу другого тайму арбітр компенсував 4 хвилини. Алло, Вер, скинь мне телефон риэлтора. СМС-ка скинь.
Спасибо.